Ось такі трейли у нас в Атлантичній провінції, Нова Шотландія, для того, щоб люди гуляли. Ось тут все для того, щоб мати дозвілля для серферів. Тут туалет, можна прийняти душ. Тут за цим бугром там океан вже відкритий повністю. Великий паркінг і ось така цивілізована, так скажімо, доріжка для того, щоб трейл, щоб можна було гуляти. Бачите, там багато людей вже. Наскільки все доглянуте, класне. Тут поруч дорога, щоб можна було сюди доїхати. Дуже класне місце. Нам тут дуже подобається інколи приїжджати. А з іншої сторони тут озеро. Дуже класне теж місце. Там теж тільки що гуляли там з цієї сторони. І там є і де посидіти, де погуляти, де походити. Більш дике, без асфальту. Ось такий тут трейл.